Здравствуйте. Буквально через 3 дня нас ожидает очень большой праздник для всей Николаевщины. Это 80-летие со дня образования нашей Николаевской области. Вот рядом со мной сидят гости. Им руководить, организовывать этот праздник. Как вы к этому готовы? И давайте потихонечку рассказывать. Вообще, знаете что? Давайте у нас сразу пусть будет предпраздничное настроение. С таким удовольствием проведем эту передачу. Давайте, да? Запросто. Наташа, давайте вы, женщина, с вас и начнем. Говорите, как ваша организация готова к проведению этого давайте праздника? Давайте спільно привітаємо всіх наших земляків зі святом, які наближаються, і скажемо, що ми чудовий край, яскравий край, талановитий і багатий на самих, знаєте, як золотий фонд, люди наші. Що ти думаєш? Ну, я хотіла б сказати, що вже цілий рік ми відзначаємо наш ювілей. Це і наші заходи проходять, і в області, і в цьому році пройшло скільки всеукраїнських фестивалів. До речі, от в обласному центрі це і театральний фестиваль, це і гумору, це і пісенний фестиваль, це і фестиваль хореографії. Наша область сьогодні наскільки культурна, наскільки вона до себе сьогодні, скажімо так, влюбила всі області, всі регіони нашої України. Тому я думаю, що нашій Миколаївщині є чим пишатися, що ми дійсно відзначаємо 80 років. Що другі області, на жаль, не можуть про це сказати, тому що у них мало таких заходів, і, на жаль, тому чомусь взагалі не згадують про те, що 80 років області. Вона права, дійсно, весь рік 2017 йде під гаслом нашої любимої області 80. Сказати це багато чи мало, але це історія. Тут головне, що цю історію творили люди. І не тільки центр, ті 25 фестивалів, які проводили, але до цього підготувалися наші театри. І під цю дату у нас буде вперше ляльковий фестиваль, де приймуть, крім нашої області, ще 4 області. У цей день? Ні, це буде 1 жовтня, але це буде кришталева лялька, яка присвячена саме утворенню області нашої. В цей день пройде великий концерт. Концерт, в якому приймуть участь, на жаль, не всі колективи, бо наш центр підготував велику програму із всіх тих колективів, які існують сьогодні на високому рівні, але 163 народних колектива і зразкових всі приймати участь не будуть. На жаль, тільки 10. Крім того, готується на другий день фестиваль дружби народів, традиційний фестиваль Ради національностей, який пройде по місту і пройде в обласному палаці нашому. Готуються до цього саме цей день, але напередодні низка заходів і виставок пройшла в наших музеях. І в художньому, і в краєзнавчому. І, до речі, сьогодні о 12-й презентація йшла фотовиставки і на 13-ту відкриття виставки. Завтра відкривається виставка яка? Творчий проєкт «Єдина родина». Ми запрошуємо о 12:00 в музеї Верещагіна, де представлено буде 20 родин найкращих Миколаївської області. Він цей проєкт вже проходить 10 років, пройшло біля 100 родин, і ось знову 20 нових родин. У нас прямий ефір, тому я називаю номер телефону 47-74-72. Если желаете, задавайте вопросы нашим гостям. Я думаю, что они с удовольствием ответят на все ваши вопросы. А сейчас, чтобы дальше наша беседа потекла в таком же легком и конкретном ритме, давайте посмотрим слайд-шоу, которое ваша фирма подготовила. Это, в общем-то, самые лучшие коллективы аматорские нашей области. Покажите, пожалуйста.
Еще раз напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. Телефон 47-74-72. Звоните, если захочете. Я, вот знаете, Михаил, я смотрю вот на ваше длинное название вашей должности, да? Раньше такого не было. Раньше было начальник управления культуры, правда? Да. Но здесь уже пошло уже какое-то, ну, конкретика. Конкретика, понимаете, культуры национальностей и религий. Вот вы понимаете, почему я так это все почерпнул? Потому что вот это аматорского искусства, которое у вас находится, и понятие культуры нашей области, оно каким-то образом изменилось, ну не будем говорить за 80 лет, но последние годы, в годы независимости, вот это уже начало подчеркиваться. Что изменилось именно в этом у нас в области? Наталя, якщо пам'ятаєш, в минулому році ми зробили гаслом до 25-річчя незалежності пройшла соціокультурна акція «Рушник єднання». Ми вперше побачили досягнення не лише в культурі, а в освіті, в охороні здоров'я, в соціальних питаннях, в промислових, в аграрному. І ми подивилися, змінилось відношення до землі, до рідного краю, відношення людей до України. Ми стали іншими. За цей рік ми подивилися, колективи, які є у нас, це інша репертуарна політика, інша подача всіх своїх номерів, які є на сцені. Колективи представляють себе і знають, що вони виконують, з якою любов'ю вони це роблять. Змінилося і те, що хочеться приймати участь саме в творчих колективах, проявляти себе, надавати людям радість від того, що в тебе є талант, і ти його даруєш людям. Є, і саме головне, в цьому році 80 років нашої обласної філармонії. Угу. Ви знаєте, було дуже важко матеріально в плані того приміщення, де їм бути. Зараз знайшли, орендуємо, але стали колективи більш з гордістю пишатися, що є та сцена, де звук краще. Угу. Друге, 50 років обласному палацу культури. Є чим пишатися, бо є творчі колективи. Третє, 90 років українському театру. Це все йде в рамках нашої до дня народження. А театр немножко подробніше, якщо можна. Театр зараз готується до свого ювілею. І ви знаєте, перше, ну як завжди, гостей приймати, треба трошки налаштувати приміщення. Тому відремонтували залу глядацьку. Це російський театр? Ні, український. Український. Так? Український. 90 років саме українському театру. Друге, що йде, відремонтували, зараз завершується вже косметичний ремонт фасаду. Зробили чудовий двір, де приведено в порядок все. Більше того, готується нова програма, яка буде продовжуватися протягом майже місяця листопада. Тому театр чекає свого улюбленого глядача і чекає з нетерпінням відкриття театрального сезону. Дзвінок є. Давайте послухаємо і ви продовжуєте. З великим задоволенням. Будь ласка, говоріть. Алло, Михайло Федорович, Наталя Анатоліївна, раді бачити вас в ефірі обласного телебачення. І хотілося б поставити таке питання, трохи філософське, і хотілося б почути вашу відповідь. Ось тільки Миколаївщина, Миколаїв відсвяткував День міста, попереду День області. Ось наскільки складно організовувати на сьогодні такі заходи, сьогодні такий непростий час. Тому що ось в соцмережах дуже багато відгуків і хороших, і не дуже хороших стосовно Дня міста. Що чекати від Дня області і що ви, перш за все, ставите для себе за мету? Дуже дякую. Спасибо.
Я так немножечко поддерживаю этот звонок в том смысле, что и город, и область вообще ждет, ну, именитых, допустим, исполнителей. Будут они в этот раз или не будут? Самое цікаво, скажіть, будь ласка. А сколько это стоит? Так, а скільки це коштує? І надо ли тратить такі великі гроші? Якщо є свої таланти, так. І не гірше. Да, у нас не вистачає сьогодні тої апаратури, і щоб сцена велика була, це все орендувати треба. Але область святкує сьогодні вся. Всі райони і міста. За оцей тиждень наш коледж культури виїжджає і в Ольшанський Миколаївський район, і в Братський, і в Снігурівку. Дають концерт повністю сам коледж. Ідуть гастролі театрів російського, театру «Ляльок» і українського. Є проєкт дуже чудовий управління культури і управління національної поліції, де поліція показує імідж через колектив духовий естрадний і через Южний патруль. Повністю на майданах роблять великі концерти. Якщо говорити про те, що в місті проведено свято, чудове свято. Для мене саме головне, щоб людина вийшла і знайшла собі для душі захід. Вони гуляли, стільки народу гуляло. Кожний чекає чомусь якусь зірку. Чому? Вийди просто, зроби для міста саме головне, не кидай сміття, а зроби так, щоб було чисто і тобі приємно. Зроби так, щоб можна було на вулиці присісти за той столик з сім'єю і покоштувати морозиво і каву випити. Але народу було дуже багато заходів, як заклади культури, заклади освіти. Діти повиходили, показували свою майстерність. Я вам кажу, що не треба чекати, сьогодні вже інше, щоб тобі щось зробили. Прийшли спортсмени і сказали, ми хотіли б зробити своє свято, і зробили велике свято. Прийшли освітяни і кажуть, у нас буде 23-го і 24-го день туризму, ми готові провести це свято все до дня області, до дня міста, до дня державних свят. Сьогодні телефонний дзвінок нашої заслуженої композитора Ярової, яка Тетяна Андріївна зателефонувала, сказала, у нас така зірочка народилася, нова, їй 15 років, але я хочу, щоб її почула область. Включіть її треба в концерт. Нема питань. Так, бачите, мені вже включила, я показував. Це вже було. Тепер хай чують всі, це живий голос має бути. Ну, якось так ми звикли, обов'язково хтось має бути. Да, є. Є ті улюблені, які сьогодні показують професіоналізм і до яких треба дотягуватись, але є наші. Треба що їх довести, дати майданчик, це що вони показали. Є сьогодні чим пишатися. Ви знаєте, і вам в Очакові в этом году пришлось фестиваль проводить драматичний. І не один. Но в Очакові, а я участвував в фестивалі, паралельно это было в Очакові, Театрон, да? И вот что получилось вот здесь, в этом фестивале Театрон. Ну, надо же было концерт какой-то все-таки сделать. Посчитали, сколько там денег собралось. Подумали и объявили всем главным участникам фестиваля, а давайте-ка сами организуем концерт. Сделали, все ужасно были довольны. Одни от того, что сами поучаствовали, что никогда не было, а другие от того, что все это увидели и услышали. И оно на нижний рівень. Воно має теж високий рівень. Але вперше на Миколаївщині тепер запрацювали об'єднані територіальні громади. От тут дуже важливо, це зв'язано, хотів би на ту тему, щоб ви зупинилися, тому що це і фінанси все-таки. Одно діло, коли ви тільки тільки государство, там якісь гроші вам, плюс батьки, а тепер к
Как к этому будет относиться новое формирование? Ну, я б не забігала наперед, тому що до 18-го року ще у нас багато буде новин по ОТГ, і по об'єднанню, і по фінансуванню. А те, що сьогодні по культурі області, я б хотіла сказати те, що от коли ми готуємо обласний концерт навіть до ювілею області, дійсно хотілося б зробити звітний концерт нашої культури. І якби ми його зробили, повірте, нам би і одного дня би не хватило показати всі ті колективи, які достойні приймати участь. Область була готова на протязі всього року. Ми готові, вони готувалися приїхати на День області і показати саме своє мистецтво. Тому я рахую, що на таких заходах Дня міста, Дня області, до речі, я була до Дня міста, і я побачила для себе дуже багато цікавої молоді талановитої. Тому що ми, що там той місто Миколаїв, хто у нас є? А із-за того, що ми привозимо зірок, із-за того, що ми фінансуємо незрозуміло кого, потім все одно знаходяться люди, які не задоволені не святом, не зірками. І це буде це постійно дуже так. Я говорю, скоро в нас Новий рік, і скільки б не готувалися, скільки б не співали, скільки я відпрацювала концертів на Новий рік, скільки зірок не приїжджали, все одно є люди, які завжди будуть проти. Тому, що стосується сьогодні і ОТГ, і культури в області, то я б хотіла заакцентувати увагу на те, що культура починає фінансуватися з нового боку, з'являються нові колективи, починається цікавленість бути в колективах зі званням «Народний». І ми вже от пошили, дзвонив колектив, ми пошили вже один комплект костюмів, ми готові до звання народного. Шановні, ну і оскільки вас вже сьогодні фінансують, так зробіть, щоб вам три костюми пошили, три комплекти костюми. А тоді будемо далі і на фестивалі виїжджати. До речі, сьогодні наші колективи, коли виїжджають в другі області зі своїми номерами, дуже успішно виступають. Наша баштанка, яка поїхала в цьому році на Сорочинці, так їх наскільки приймали, наскільки були задоволені. Колектив «Зорицвіт», який я ще з ними їздила. Коли приїжджає Миколаївщина... У Львові, згадаю, як у Львові «Зорицвіт» прийняла народна артистка, зараз прізвище згадаю, почула... Сказала, я думала, що це кубанський хор співає. Вот. А подивилася, вот. 9 осіб, а як співають. Поїхав наш духовий оркестр в Київ, музичне училище. Та як заграв, то там диво дивне стало. Кажуть, давно мене чули. Щоб така виконавська була дисципліна. Знаєте, на кожного глядача є свої виконавці. Так. У нас є і автентика, у нас є фольклор, у нас є народна пісня, у нас є сучасна пісня, у нас є інструментальна музика сучасна, є народна. А хореографія? Хореографія теж різних направлень. От зараз давайте посмотримо маленький відеоролик, подтверждающий ваши слова. Звукорежиссера прошу не включать микрофон. Если вам захочется прокомментировать, пожалуйста. Семеновский район, коллектив «Шлягер». Керівник, заслужений працівник культури Олександр Слободніченко. Вже багато років вони виступають. Завжди вони володарі гран-при перших місць в нашій Миколаївській області улюбленці. Це Матвіївка у нас. Яка, до речі, раніше ніколи не було. Тепер Матвіївка стала одна із... Новий керівник молодий, Надія Доценко. І... А это мой любимый исполнитель. О, да? Какая труба. Вот послушайте. Это наш гість в Вінниці. Улюблений Володимир Рідковець. Да.
До речі, дуже був драйвовий у нас фестиваль, пісенний драйв. Багато. Це Баштанка, Новопавлівський СБК, Баштанський район, керівник Олег Сук. Це він був на ярмарці цьогорічній. Да. Ну, скажите, а трудно пробиться уже сейчас в первые ряды аматорским коллективам, чтобы показали их хотя бы в области достойно? Розумієте, повинен бути формат того концерту, де колектив саме аматорський міг би себе показати. Це залежить від режисури концерту, від самого направлення концерту. Тому, якщо це іде концерт більше мітингового, реквієм, то дійсно колектив аматорський, він... Але теж аматорські колективи виконують у нас і капельні речі, і доволі такі серйозні. У нас от в рамках ювілею області буде проходити конкурс імені Миколи Аркаса, де самі кращі хори зі званням народний, достойні хори будуть показувати свою майстерність. Дуже серйозні у нас журі будуть із Києва і ведучі хормейстери з нашої Миколаївщини, тому ми всіх запрошуємо 30 вересня в будинку культури «Молодіжний». От тому пробитися сьогодні не так важко, як на минулому тижні в Вознесенську пройшов конкурс класичної музики і грали діти. Це зачаровує. Знаєте, багато дехто може сказати це, ну що там грати. Ні, духовна культура – це та, яка дає помислити, філософські роздуми мати. І це проходить у нас дуже багато таких конкурсів серед шкіл естетичного виховання. І ми пишаємося, у нас є таланти, і таланти неймовірні. Це ви можете побачити на концерті на День області, де Михайло Федорович сам режисує цей концерт. Ні, там Ліля Звукова. Взагалі всі концерти до 8 березня. Це управління культури у нас давало дуже шикарний концерт. Михайло Федорович скромніче, але дійсно це буде чудовий і військовий оркестр. Да, у нас зведений духовий оркестр. Музичне училище «Молодь» і чотири військових оркестри, в тому числі і оркестр Національної поліції, Національної гвардії, військових частин. Знаєте, воно сьогодні, як почули ми, коли вони разом, народ і армія єдині, у нас є що захищати і є ким захищати. От я смотрю на вас, ви знаєте, от до праздника осталось скільки там, 3-4 дня, да? Ну, кажется, какое напряжение, сколько вы уже праздников в этом году пережили, но вы это как-то совершенно спокойно воспринимаете. Поэтому у меня такая уверенность, что у вас все получится, все будет нормально. Говорите, приглашайте людей на этот праздник, пожалуйста. Шановні наші миколаївці, 22-го об 11-й годині в обласному палаці культури відбудеться урочистості до Дня нашої області. Ми запрошуємо вас, вхід вільний, і бажаємо саме головне – любіть себе, любіть свою землю, любіть свій край, і у нас з вами все получиться. Ми дуже чекаємо на вас. Концерт різноплановий, буде і музика сучасна, і естрадна, і народна, і фольклор, і оркестри, і бальні танці, все буде. Тому ми запрошуємо від цієї душі. Бажаю вам щастя, наснаги та до нових зустрічей. Ну що ж, з наступаючим праздником, да? І вас. Щоб все було хорошо, щоб радостно було, мирно, прекрасно, щоб Миколаїв ще раз на просторах України показал, как он умеет классно праздновать. До свидания.